Сьогодні суперагроном знаходиться в Черкаській області, і ми розпочали посівну кампанію. Сьогодні будемо сіяти в приватному підприємстві Крупське соняшник за дуже цікавою технологією. Ходімо до агронома! Зараз я вас познайомлю з дуже крутим спеціалістом, який поділиться своєю технологією вирощування соняшнику в Черкаській області. Олександре Івановичу, доброго дня. Доброго дня. Я знаю, що ви сієте соняшник за дуже цікавою технологією. Чи можете поділитися з нашими глядачами, в чому її суть? Суть технології посіву соняшника ми використовуємо для цього сівалку сплошного посіву, тобто для посіву зернових культур. Ширина міжряддя у сівалці 15 см, густота, з якою ми сіємо соняшник, така сама, як і ми сіємо звичайним способом на 70 см, то є 68 тисяч на гектар. Але, по-перше, сіємо ми соняшник євролайтінговий. Це зумовлено тим, що ми боремося з бур'янами. Раз, заходимо, фаза, два, чотири листочки, пару листочок заходимо і обробляємо. Євролайтінговому нормі 1 і 2. Далі йде по технології, по класичній технології йде боротьба із шкідниками, внесення мікроелементів, десикація, збирання. Чому ми дійшли висновку, що ця технологія у нас має право на життя. По-перше, при тій самій густоті, в порівнянні з звичайним способом посіву, ми отримуємо 3-4 центнери добавки. Непогана прибавка. Одне тільки, що в нас виникає в нас проблема, це як для агронома мені просто жалко, якщо оприскувач йде по полю і давить соняшник. Тобто він накатує одну колію, і ми по тій колії вже робимо фунгіцидний обробіток мікроелементами, десикація. Давайте я вже більш детально буду питати стосовно гібридів. Які гібриди вибираєте саме для цієї технології? На даний момент ми вже займаємося посівом соняшника 7 років. Пробували ми гібриди Лімагрея, пробували гібриди Сінгенти. Щоб не обідались на мене представники Лімагрея, Сінгента більше підходить до до способу висіву. Да. При суцільному посіві соняшника багато агрономів задає питання, чому при тій самій густоті, при тому самому обробітку, при внесенні мінеральних добрив, при це й виходить добавка. Я, на мою думку, як фахівця, я вам скажу, це все залежить від того, що волога, яка знаходиться у нас зараз в дефіциті при посіву соняшника на 70 см, поки листова поверхня закриє міжряддя, вона випаровується. Це зрозуміло. Тобто проходить, а при сплошному посіві рядки швидше закриваються і вологу, таку дорогу у нас на даний момент ми зберігаємо. А волога – це ключ до врожаю, до засвоєння. Ґрунтово-бурний комплекс працює тоді на всю потужність. І рослина отримує все, що їй треба. Я зрозуміла. Добре. А яку кількість мінеральних добрив ви використовуєте під таку технологію? Під таку технологію ми використовуємо, даємо 100 кг калій-хлор підоранку і даємо при посіві яреміли 100 кг. За чого, чому ми використовуємо яромілу, я теж декілька слів скажу. Тому що в яремілі фосфор знаходиться, як у других добривах, мала кількість знаходиться, наприклад, в нітрофосі, там фосфор знаходиться, доступний фосфор для рослин, він знаходиться меншою. А яреміла – це добриво
яким ми працюємо не один рік, і воно нам підходить при нашій забезпеченості вологості ґрунтів. Нам підходить іменно це добриво. Через що ми його використовуємо? А вже не перший рік, я так зрозуміла. Не перший рік ми використовуємо його по всім культурам. В рядки ми при посіві вносимо яру мілу 16-16-16. Все зрозуміло. Добре, повернемося до технології. Під час такої технології чи бувають проблеми з кількістю хвороб? Все-таки кількість рослин більша, і мені здається, що процент захворювання при цьому збільшується. Значить, у нас система захисту, яку ми розробляємо, при використанні препаратів, я на секундочку скажу, що ми користуємося тільки оригіналами. Тільки оригінальними препаратами, тобто обробіток фунгіцидний проводиться два рази. І ще один момент. З'явився на ринку такий препарат, як архітек. Ми його вносимо у фазу 6 листочків для того, щоб поборотися із хворобами і перенаправити сокорух із стебла в кореневу систему. Тобто ми присаджуємо ріст. Це дуже важливо. Тобто препарат цей дуже важливий, щоб він працює як регулятор росту і як фунгіцид. Це зрозуміло. Перший рік використовували цей препарат чи вже декілька років? Три роки. Подобається і будемо використовувати. На перший обробіток ми вносимо архітек, на другий обробіток ми вносимо фунгіцид в залежності від того, які в нас хвороби починають проявлятися на кошику. Це біла гниль, сіра гниль. Так що сказати іменно, що от у нас схема архітект – це 100%, а далі ми дивимося. Я запитаю ще стосовно хвороб. В минулому сезоні була філодія. І на такі технології вирощування соняшнику по сплошному посіву, чи з'являлися такі симптоми захворювання? Це мутація кошика? Чи стикалися ви з нею так? Ми стикалися, але це у нас була не хвороба. Не хвороба це була. Це властивості гібриду. Ми дійшли до висновку, що це властивості гібриду. Це проявилося лише на певних гібридах. На певних гібридах і то поодиноко. Це ми в основному сіємо. У нас Сінгента, Лімагрей. І в цьому році ми взяли піонера. Спробуємо піонер. До цього моменту ми його не сіяли. Все-таки ви в своєму господарстві вирощуєте і сплошний посів, і за класичною технологією. Так. І якщо показує ваша практика, що за сплошною технологією прибавка 4 центнери як мінімум, чи плануєте збільшити ці площі, чи все-таки це ризиковано? Ризику нема ніякого. Ми виходимо із техніки, яка в нас є. Техніки для посіву. На даний момент у нас є сівалка Pronto. Ми використовуємо його для сплошного посіву. У нас є Challenger, у нас є Horse Maestro 16-рядковий. Ви ж розумієте, що втрата вологи – це втрата врожаю. І ми пускаємо все в ход. І сіємо і сплошним, і сіємо і широкорядним. У нас виходить, при нашій кількості соняшника, яку ми запланували, у нас виходить, половину ми сіємо сплошним, а половину сіємо. Добре, а яка цифра у вашому господарстві по класичній технології, ну, звичайній, да? І по сплошному посіву? Ну, на даний момент ви маєте бути врожайні. Да. На прошлий рік у нас класична технологія 38. Сплошний 42. Нормально. Соняшник взагалі він дуже такий вибагливий і споживає велику кількість як вологи, ми сказали, і поживних елементів. Які культури ви вирощуєте після соняшнику? Коли я закінчував академію київську, факультеті рослинництва, нам говорили, що соняшник
є один з найгірших попередників для озимої пшениці. Але з практики виходить, що змінилась культура землеробства, змінилися потреби. На даний момент у нас соняшник йде як попередник під озиму пшеницю. Але ж питання в тому, що під озиму пшеницю ми використовуємо класичну схему ґрунтову. Так. Ґрунтову. Тобто, щоб не було після дії євролайтінга. Я ж тільки хотіла запитати. Щоб не було після дії євролайтінга на наступну культуру. А ті площі, які йдуть під кукурузу, ми використовуємо євролайтінг. Тобто соняшник, кукурудза. Так. Це соняшник євролайтінг по кукурузі, а класична у нас озима пшениця. Іде на озиму пшеницю, так. Все зрозуміло. Добре, що ж, ми тоді підготуємо нашу сівалочку і почнемо сіятися, напевно, якщо погода нам дасть на це добро. Yeah.